Україні! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про міжнародне гуманітарне право. В минулому випуску ми вже розповідали про перше правило війни – розрізнення, відповідно до якого атака може спрямовуватись виключно на військові цілі. Втім, ми зазначали, що цивільні об'єкти і люди можуть втрачати своє право на захист під час безпосередньої участі у збройному конфлікті. Давайте ж детальніше розберемось, коли саме цивільні особи та об'єкти втрачають свій захист. За визначенням МКЧХ, для того, щоб конкретний акт був визнаний безпосередньою участю у воєнних діях, він повинен відповідати певним критеріям. По-перше, такий акт повинен мати несприятливий вплив на військові здібності протилежної сторони збройного конфлікту, як то смерть, травмування або знищення предметів та людей. По-друге, має існувати прямий причинно-наслідковий зв'язок між самою дією та очікуваною шкодою. По-третє, цей акт має на меті надання підтримки одній з воюючих сторін і нанесення шкоди іншій. Наведемо приклад. Припустимо, на непідконтрольній території є місцевий житель Іван. Іван неймовірно любить Московію і розповідає, що планує допомагати російській окупаційній армії обладнувати позиції, копати траншеї, насипати мішки з піском тощо. В такому випадку це захищена цивільна особа чи особа, яка втратила захист. Оскільки слова Івана не підкріплено безпосередньою дією, тобто не мають причинно-наслідкового зв'язку, за нормами МГП в цьому випадку Іван – цивільна особа. Якщо ж на наступний день Іван все-таки приходить до російських військ і допомагає їм укріплювати позиції, то це вже має прямий причинно-наслідковий зв'язок. Війська російської окупаційної армії краще захищені і можуть більш ефективно вражати Збройні сили України. В такому випадку, за нормами МГП, Іван класифікуватиметься як цивільна особа, що втратила свій захист. І якщо у разі обстрілу російських військ він загине, це не буде воєнним злочином. Проте знищення цивільного, який порушує правила війни, не є обов'язковим. Варто пам'ятати, що головна мета ведення бойових дій – це отримання воєнної переваги над противником. Тому в описаній нами ситуацію інформацію про такого цивільного доречно передати правоохоронним органам, адже приїхавши на підконтрольну уряду України територію, він може бути притягненим до відповідальності. Поглянемо на ситуацію з іншого боку. Уявімо, що є волонтер Микола з Житомира. Він підтримує підрозділи Збройних сил України, привозить їм гуманітарку і технічну допомогу, спорядження, тепловізори, дрони тощо. Поки він так діє, за нормами МГП, він цивільна особа, адже, знову ж таки, немає причинно-наслідкового зв'язку між дією і її результатом. Проте вже через певний час волонтер Микола везе допомогу для підрозділів ЗСУ у Авдіївку. Він уточнює у командира роти, на якій він позиції, приїздить безпосередньо на лінії взводних чи ротних опорних пунктів і роздає все те, що привіз. Таким чином волонтер сприяє покращенню боєздатності підрозділів нашої армії, а отже виникає прямий причинно-наслідковий зв'язок. Окрім цього, варто пам'ятати, що волонтери зазвичай приїжджають на позиції захисників у тактикульному мілітарному одязі і зовні походять на комбатантів. Тому, на жаль, якщо волонтер загине на лінії взводних чи ротних опорних пунктів, це не буде воєнним злочином. Волонтери – це надзвичайний феномен українського суспільства. Давайте берегти цих чудових людей і застерігати їх від небезпеки. Те ж саме можна сказати і про об'єкти. Всі цивільні об'єкти, як то житлові помешкання, адміністративні будинки, невійськові фабрики, школи, культурні споруди, перебувають під захистом і не можуть бути атаковані. Проте так само, як і у випадках з цивільними особами, є винятки, коли об'єкти втрачають свій захист. Це відбувається тоді, коли вони використовуються військовими. За нормами МГП, наприклад, не можна вести вогонь по школам на окупованій території. Але й нашим підрозділам не можна займати школи, щоб не наражати споруди на небезпеку. Під час виконання бойових завдань, як високої інтенсивності, так і не дуже високої інтенсивності, ми завжди повинні пам'ятати про певні правила. На перший погляд здається, що правила війни зайві, коли
коли йде вплив ворога і коли є необхідність до певних рішень. Але всі командири повинні тримати в голові при прийнятті таких рішень, що рядом і можуть бути люди, які цивільні, незахищені, можуть бути об'єкти, які також після завершення цих завдань будуть потребувати дуже багато ресурсу для їх відновлення. Наприклад, в країнах західних при здійсненні такого планування враховується там кінцева мета, яким шляхом, якими засобами можна досягнути того чи іншого завдання. І що є дуже важливим, потрібно завжди враховувати ризики, які будуть виникати під час цього. Наприклад, розташувавши свій якийсь військовий об'єкт в школі, чи в церкві, чи ще в якомусь цивільному об'єкті, треба, так як я вже сказав, пам'ятати, що після завершення бойових дій, після нашої перемоги, нам доведеться відновлювати ці об'єкти і затрачати дуже великі, скажімо, кошти бюджетні, державні, ну, в цілому налоги, які платять наші люди. Тому після завершення виконання бойових завдань на певній місцевості ми завжди повинні керуватися міжнародними гуманітарними правилами або правилами війни і завжди враховувати необхідний баланс між військовою необхідністю та гуманністю, розділяти між цивільними особами, об'єктами та військовими цілями, що є вкрай важливим. Ми розглянули один з основних доктринальних принципів МГП – розрізнення. І вже знаємо, що під час збройного конфлікту атака може спрямовуватись тільки на військові цілі, або як виняток на ті, що тимчасово втратили свій захист та важливі для досягнення воєнної переваги. Будьмо професіоналами військової справи, вірте в Збройні Сили України, слідкуйте за нами, далі буде!